дивіться, нам треба так взяти, скрутити. І на цьому все, в принципі. Ну, це наша робота. Згорток картону, який вже підготували хлопці, дівчата поміщають у бляшанки. Тим часом у чайнику вже розтопився віск. Ми для початку розтопили воск, аби можна було залити в подальшому наші окопні свічки. Ось так от ми заливаємо, Це ми вже дороблюємо нашу свічку. І за декілька хвилин вона застигне і вже можна буде нею користуватися. Також треба їх заливати поступово. Коли воно застигне, треба по серіям робити. Далі друга, третя, так. Ось уже є у нас тут майже готова свічка, ось так. Ось така от. І є такі довші. Розтоплений віск заливають у готові бляшанки з картоном. Ця робота поетапна, розповідають учениці лінгвістичної гімназії. Аби виготовити одну окопну свічку, розтопити потрібно щонайменше 4 звичайні свічки. Їх учні збирали всім класом. Ми всі збирали, зносимо з дому свічки старі, такі пасхальні, і потім з них варимо ці свічки окопні. Картон та бляшанки сюди у лінгвістичну гімназію приносять закарпатські волонтери. Вже майже місяць раз на тиждень учні школи на практичному уроці хімії виготовляють окопні свічки для військових. У нас підійшов час до теми енергія та енергетика. І якраз я їм кажу, що є теми, можете робити енергозбереження, види альтернативні джерела енергії. Спала на думку, кажу, ну і знов-таки можете робити проекти, можете зробити майстер-класи. І один із учнів каже, давайте я не хочу робити презентації, нічого розказувати, давай я зроблю. Кажу, але робиш мені не на відео, показуєш, як ти це робиш, приносиш. І робиш, каже, нема питань, приношу і роблю. Приніс, але приніс стільки всього, і коробок, і воску, і бляшанок від своїх волонтерів, що було роботи на всіх. Ось і цей самий учень Павло. Хлопець-волонтерець з 2014 року. Каже, свічки майструє з вересня. Однокласники ідею виготовлення таких окопних обігрівачів підтримали одразу. Адже необхідність цих свічок на фронті знає кожен. Вона горить взагалі по всій площині, не лише гніт, як на звичайних свічках. Виділяють велику кількість тепла і насправді дуже потрібна річ. І їсти, і грітись так. Учні кажуть, з радістю відвідують урок хімії. Свічки готують з особливими надіями. У мене думки, що ось, можливо, саме це допоможе якось змінити наше майбутнє. Я сподіваюся, що це буде ненадовго. Я сподіваюся, скоро буде кінець. Я бажаю спокійної зими, тому що зима, сподіваюся, буде не дуже важкою для нас всіх. Окопні свічки пізніше передадуть на фронт, готують і подарунки для освітян деокупованої Херсонщини. Ужгородські школярі постійно долучаються до ініціатив та підтримки ЗСУ. Плетуть маскувальні сітки, організовують благодійні ярмарки на підтримку ЗСУ. Докладають зусиль, аби бодай трохи пришвидшити перемогу України.